В Чорноморському порту зранку по-справжньому спекотно, і справа зовсім не в погоді. Тут встановлювався національний рекорд, притому встановлювався він зубами. Олег Скавиш, простий дитячий педіатр зі Львова, у вільний від роботи час захоплюється своєрідним хобі. Тягне зубами вкрай важкі речі. На його рахунку літак, а також 56-тонний вагон поїзда. І ось настав час морського транспорту. Сегодня мы делаем попытку установить мировой рекорд Гиннесса, точнее побить уже ранее установленный рекорд, который был зафиксирован в 2001 году. Тогда силач протянул судно весом 576 тонн на 15 метров. Наша задача сегодня побить этот мировой рекорд. Мы взяли более тяжелое судно, 614 тонн, и хотим, ну и задача протянуть его больше, чем на 15 метров. С первого раза установить рекорд не вийшло. Вітер був настільки сильний, що судно несло в сторону. З другої спроби, вже не дивлячись на вітер, який знову ніс судно, Олег Скавіш, приклавши максимум зусиль, все ж зміг реалізувати задумане. Ніби все вийшло. Було дуже складно з другого разу. Такі великі дистанції. Не для людей з моїх комплектів. Треба було меншу кількість метрів тягнути, але була така умова від Гіннесса, що треба протягнути хоча б 15 метрів. От, я найбільше боявся якраз ці цифри 15 метрів, але другого разу ніби вийшло. Але рекорди богатир встановлює не просто так. Все ж таки зуби зараз справа дорога, і ризикувати ними було б нерозумно. Свої досягнення Олег Скавіш робить заради благодійних цілей. Він збирає гроші на лікування хворих дітей або на притулки для тварин. На цей раз рекорд був присвячений братам нашим меншим. Закликаю всіх бути добрими по відношенню до тварин. Я особисто взяв недавно собаку з притулку. Дуже щасливий цього приводу. Не ображайте братів наших менших. Їх нема кому захистити, на відміну від нас. Бути добру. Даний рекорд внесений тільки в Національний реєстр України, але заявка також буде подана і в Книгу рекордів Гіннеса. Ну а поки рекордсмен втілює свої найнеймовірніші зубасті плани, батьки можуть ставити його в приклад своїм дітям, адже цей дядечко явно добре їв кашу у дитинстві.